А я зараз хочу подивитися на схід і поговорити про ситуацію на східному фронті. Зі мною на зв'язку начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго вечора, Яночка. Слава Україні! Героям слава. Давайте розпочнемо із Лиманокуп'янського напрямку. Населений пункт Сіньківка, який росіяни штурмують і намагаються взяти уже доволі довго. Яка там нині ситуація? Чи вдається ворогу просунутися в цьому стратегічному для подальшої дороги на Куп'янськ населеному пункті? Ворог не припиняє свої атакувальні дії у сісмузі відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Хорти. Це не виключеним залишається і Куп'янський напрямок, також Лиманський напрямок. За минулу добу на цих напрямках було відбито 17 ворожих атак. 3 на Куп'янському, 14 на Лиманському. Після певного такого затишшя будемо говорити. Бойові дії відбувалися в районі населених пунктів Синьківка, Харківська область, Петропавлівка, Макіївка, Луганської області. Тут противник на цьому напрямку завдав 10 авіаційних ударів, використав 23 дрони камікадзе та здійснив 574 обстріли територій з артилерії та мінометів різних калібрів. Тим не менше, нашим військовослужбовцям вдалося знищити 304 російських окупанта. І просто був такий парад знищеної техніки окупаційних військ. 67 одиниць військової техніки знищили, серед яких 11 танків було знищено або ушкоджено, 9 БМП-2, 1 БМП-1 та 1 БМП-3. Це свідчить про те, що противник активізував використання техніки для наступальних своїх дій. В районі Сеньківки якихось значних успіхів не досягають. Мабуть, дослухалися, подивилися наші новини і все ж таки вже тим самим маршрутом, який ми хотіли перетворити в це в якусь таку Чорнобаївку по Харківській, вони вже техніку так безглуздо не посилають. Але тим не менше бачимо, що атакувальні потуги вони збільшили на Лиманському напрямку і зміщують свій акцент. Частково буває доба, що атаки відбуваються на Лиманському напрямку, буває доба, що на Куп'янському напрямку. Попередні тижні було загострення саме на Бахмутському напрямку. Бачимо, що противник намагається все ж таки нащупати слабі сторони української оборони. І поки що цього не вдається. Наші захисники в активній обороні дають гідну відсіч і якраз за кращої нагоди переходять до атакувальних дій, покращують своє тактичне становище. От щодо цього, в західній пресі періодично, знаєте, такі з'являються суперечливі повідомлення щодо ситуації на Сході, зокрема в районі Куп'янська, то вони пишуть, що росіяни готують наступ на Харків, готуються там в лічні дні захоплювати Куп'янськ, а от днями видання Більд німецьке написало про те, що навпаки, росіяни на Куп'янському напрямку зупинили наступ, перейшли в оборону, і українським захисникам вдалося там покращити своє тактичне становище, відвоювати деякі позиції. Що, зрештою, там відбувається? Росіяни в обороні, чи вони готуються йти на Харків? Ну, сьогодні, відповідно до заяв іноземних ЗМІ, якраз розпочався наступ на Харків. Ну, це вже, як то кажуть, це констатуємо факт, що все ж таки глядачам і слухачам потрібно довіряти офіційним джерелам інформації, офіційним речникам. Росіяни не залишають спроб своїх здійснювати атакувальні дії. В них є першочергові плани, це так як Синьківка для того, щоб потім розвинути наступ на Куп'янськ. В них є напрямок Часового Яру, який вони теж намагалися туди рухатися, але в тих всіх планах вони забувають прописати одну істину. Напроти них стоять сили оборони і Збройні сили України, які ці плани множать просто на нолик і вони відкатуються. Тобто все, що вони собі бажають і планують, це треба ще думати і дивитися, як воно буде реалізовано. На даний момент реалізації в них немає. Щодо Часового Яру, це Бахмутський напрямок, який ви згадали. Скільки там взагалі росіян наразі скупчилися і намагаються пробити оборону українських захисників, аби до Часового Яру пробратися? Тому що я зустрічала оцінки у 80 тисяч.
Так, ця інформація була, знову ж таки, поширена ще одним джерелом, незалежним, але яке не має відношення до офіційних представників Збройних сил України. Загалом в противно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця порядку 200 тисяч окупантів знаходиться в нашій смузі відповідальності. Безпосередньо Бахмутський напрямок – це десь в районі 60-62 тисяч окупантів. І ми уважно стежимо за переміщеннями окупаційних військ. Зараз зробити якесь переміщення в час, коли війна практично відбувається в онлайні, і велика кількість дронів знаходиться, і інших технічних заходів з розвідки, якось непомічено провести якусь велике переміщення військ чи ротації, для ворога практично немає можливості. Ви бачите якусь точку на Східному фронті, де росіяни явно накопичують зусилля для подальшого прориву? Ну, для них наразі немає такої можливості, тому що в них теж не все гладко з складом їхніх військ і з їхньою чисельністю. Вони несуть великі втрати, росіяни, і їм треба в першу чергу поповнювати свої військові частини свіжими російськими мобілізованими солдатами, будемо це так називати, ось для того, щоб поновити саме ті втрати, які вони зазнали під час ведення бойових дій. І відповідно ще є проблема з відказниками та з дезертирами. І це все якраз заходи з поповнення військ, спрямовані саме на ось ці заходи. Зрозуміло. Дякую дуже, що приєдналися. З нами був Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України.